Твою маму! Прикинь, как я замутил! We pulled the last 2 weeks of Ukrainian gains in the Robotyny area as tracked by Deep State. Though the capture of Robotyny has garnered a lot of attention, Ukrainian forces have made progress to the east of town, reportedly crossing the Surovikin line near Verbove. And another Russian modern tank is turned to scrap metal. 2 Ukrainian kamikaze drones destroy a Russian T-90M. Russian playing wall ball with a grenade. Твою маму! Прикинь, как я замутил! Да ну нахуй! Footage from the offensive of the 3rd Assault Group on the southern outskirts of Bakhmut. Advancing, the stormtroopers cleared the dugouts and knocked the enemy out of them. Not all the occupiers were lucky to survive, but the Russians who were captured were definitely lucky. Coordinated work of charge fighters of the 3rd Company of the 2nd Mech Battalion of the Brigade. Кулеметчик правіше! Граната! От він, сука. От сука, малий. Так. Тихо. На, сука. Мочи підарасів! Додому, сука! Съебали нахуй! Сука, підери! Прикривай, блядь! Прикривай, сука! Залупа, прикриваєте ви чи ні, блядь? Тримай, раз! Ти понял, прохавав. Та зараз я дам, блядь, чекай. Я закину, старий, ти не переживай, що я, блядь. Валерич, іде! Валерич, а я, блядь, стою, блядь, ззаді, блядь, а? Туда! Новий план! Нахуй! Отут підар сидить, сука. Я йому гранату уїбало. Уйобіще вилазить не хоче! Вилазь, сука! Нахуя ти сюди приїхав, сука, скажи нахуй! Розбив мені підар хату, сука, їбучий! Нахуя, сука, уйобки! Гасіть підарів, нахуй! Гасіть, сука, давай! Давай, нахуй, гасіть, сука! Сука, єбаріс. Давай, друже, бо, блядь, я розумію, що тебе болить, блядь. Но у нас часу мало, пізда, ми, блядь, просуваємося вчи піздець. Давай, проходь. Щас. Та, блядь, ні, вроді, ніхуя. Забери, хорошо. Давай трохи перекуримо. 1%. Після бою, блядь, пацани, блядь, на чилі, на розслабоні, блядь, і нарешті зніму я себе, блядь. Вітьок, блядь, ангел. Піздячу сичок.
Russian propagandists are outraged that France continues to help Ukraine and claim they shouldn't have left Paris and Berlin. Вот прозвучала тема о договоре о гарантиях безопасности Франции и Украине. А что это может быть за договор? Если речь идет о поставках оружия, так они и сейчас поставляются. Хороший вопрос. Если Франция будет вступать на стороне Украины в военные действия, а именно это является гарантом безопасности, что еще? То что, Франция хочет повоевать с Россией, вот, хочется ему пройтись победным маршем. А не надо было из Парижа уходить? Ну, может быть, да, в свое время. Вот. Ну, так Никто не просил. Да. Но я хочу заметить, что... Из Берлина, кстати, никто не просил уходить. Я же хочу напомнить, что гитлеровцы жаждали пройти парадным маршем по Москве, и мы им предоставили такую ведь возможность-то в 1944 году. Ведь прошлись они маршем по Москве. Здесь генсек. Колонна пленных. Была такая эпизод. And the third part of the trilogy of Mr. Jaga Jaga. Танчика фільмували, у випадку, якби FPV-ха розірвалася, звісно, горів би він знатно, бо в бачину отримати ніякий гриль не допоможе. Не так злякавшись нерозірваного приходу, швиденько змотав свої вудки та й накивав п'яти. Нічого, хробаче, ще зустрінемося. Час у нас є. Наступна хробача лайновозка під дупу отримала, по полям гасала. Пав! Зовні то виглядало з продовженням. Джага-джага! Під дупу. І погнав знов глісирувати по траві. Оп, один вивалився. Зараз ще другий намалюється. О, вже другий. Машина не контрольована. Вон там, видимо, вона пролазить. Лусь! Добре фляцка отримав. І пішов газони гнути. Результат того вйобу залишається невідомим. Два храбака з нього повискакувало. Автомобіль не керований пішов за зону нашого спостереження. Тихої та спокійної ночі. Наостанок почитайте, що храбачня про недавні глупи пише. Olga Smirnova, an activist of peaceful resistance in St. Petersburg, was sentenced to 6 years in prison for anti-war posts on social networks. In particular, she was accused of making posts about Ukrainian cities turning into ruins, about the victims of shelling in Zaporizhzhia, Kharkiv, Kyiv, and Izium, about the fire at the Zaporizhzhia nuclear plant, the shelling of the Babi Yar Holocaust Memorial in Kyiv, as well as about the deaths of Mariupol residents during the storming of the city. Олечка, держись, дорогая, держись. Оля, наша гордость. Мы с вами, да? Что такое? А мы тебя. Сильно-сильно. Настоящий герой. Ольга, здоровья вам и сил. Освобождаем зал. Судебное заседание закончено, зал освобождаем. Освобождаем. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Every day. We had a guy last week, it's 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.